знову доброго дня, знову з вами на зв'язку духовні поради від твого капелана. Це вже четвертий урок, і ми саме на цьому уроці, я хочу з тобою підняти таку важливу тему. Як молитись, як звертатись до Бога, коли накриває? На жаль, пекло війни, воно приносить такі питання, з якими ніхто з нас ніколи не стикався. Ніколи в житті, я переконаний, ще ніколи в житті багато з тих військових, хто зараз там є на нулі, хто є напередку, ви не стикалися з цими питаннями. Що робити, коли той, з ким ти спілкувався 5 хвилин тому, вже його нема, він не дихає, його вже нема у цьому житті, його вже все, його життя скінчено. Як молитись, коли ти бачиш всі ті жахи, які роблять ці навали рашистська, коли, що вони роблять у нашій землі? Всі ці питання, як молитись, як саме звертатись до Бога, як він може зрозуміти, коли так накриває і коли нічого не хочеться, коли хочеться тільки ці не дуже гарні слова використовувати. Я знаю, у Бога є відповідь. І я знаю, що Бог, він відчуває, він знає, він точно знає, що ти саме відчуваєш зараз. Я хочу тобі процитувати одне місце зі Святого Письма, з Біблії. Я хочу процитувати тобі посилання до євреїв, 2 розділ, 18 вірш. Це про нашого Господа Ісуса Христа. Дивись, що тут написано. Бо в чому був сам, тобто Христос, постраждав, випробуваний, у тому він може й випробуваним помогти. Я знаю, що ти проходиш через пекло, але Христос пройшов через те пекло. Саме тому він розуміє твоє серце, він може його зрозуміти. Він може зрозуміти ту біль, яку інколи ти не можеш виразити навіть словами. Він розуміє цю біль. Саме тому в мене до тебе є декілька порад, дієвих, корисних порад, які допоможуть тобі молитися і залишатися з Богом, залишатися людиною, на відміну від тих, хто зараз намагається воювати проти України, проти нашої країни, проти наших людей. Ти можеш залишатися людиною. І ці поради, нехай вони допоможуть тобі. Що це за порада? Перша порада. Що ж робити, коли тебе там на нулі накриває? Перше. Не залишайся наодинці, бо Господь ніколи не полишає тебе. Не залишайся, завжди знай, розумій, пам'ятай, що ти не один. Бог поруч з тобою. Саме там Біблія каже, що він тримає нас за праву руку. Тобто він тримає тебе зараз за праву руку. І коли ти там знаходишся посеред обстрілів, або посеред цього горя, або посеред цього пекла, Бог, він поруч з тобою, тому що він пройшов крізь пекло. Він той, хто знає, що пекло можна, і обов'язково ми переможемо це пекло. Друга порада дієва. Принось свої болі у молитві до Бога. Ніколи не вважай, що Бог не зрозуміє твою біль. Є багато людей, котрі вважають, що якщо люди не розуміють мою біль, то як Бог може зрозуміти? Але я тобі скажу, він розуміє твою біль. Тому принось свої болі до нього в молитві. Третя порада. Спробуй усвідомити, що саме з того, що трапилось з тобою або трапляється з тобою, що саме рве тебе на частини, що розділяє твоє серце, що розриває твоє серце на частини. Спробуй усвідомити, тому що це усвідомлення, воно допоможе тобі приносити ці болі до Бога. І ти будеш приходити до Бога з цими болями. І п'ята. Молись за Божу благодать, щоб все здолати. Знаєте, інколи ми віримо, але і не віримо. У Ісуса Христа був один такий випадок, коли батько одного з дітей, котрого він принес до Христа, щоб він помолився за нього, він сказав: «Я вірую, Боже, але допоможи моєму невірству. Допоможи моєму невірю, допоможи, бо я не розумію». Саме так інколи буває з нами, саме так інколи трапляється з тобою, коли ти не розумієш, що робити. Але молись про Божу благодать, він завжди допоможе тобі. І що я хочу сказати наприкінці, навести ще одне місце з Біблії, і я хочу, щоб ти його прочитав, коли буде на це час. Це послання до Ефесян, 6 розділ, 13 вірш. Тут написані такі слова: «Через це візьміть повну Божу зброю». Бачите, у Бога є зброя. Яка саме зброя? Ти прочитаєш у тому розділі. «Щоб ви могли дати опір дня злого і все виконавши, витримати».
Я скажу тобі, ти можеш витримати, ти обов'язково витримаєш, тому що Бог сражається на твоєму боці, і ти сражаєшся на його боці. І ти зможеш витримати все це. Тому я хочу молитись за кожного з вас, за кожного, кого, можливо, зараз саме зараз тебе накриває. Саме зараз ти проходиш цей непростий шлях, і тебе накриває. Ти не знаєш, що вже робити. Я буду молитись разом з тобою. Закри свої очі, і давай будемо молитися разом. Дорогий Небесний Батько, я приходжу до Тебе знову у цій молитві. Я прошу Тебе, Боже, я благаю Тобі, Тебе, щоб Ти надав свої підтримки. Я віддаю всі болі свого серця, я віддаю зараз Тобі. Я приношу їх до Тебе, я вкладаю їх до Твоїх ніг, і я знаю, що саме там, біля Твоїх ніг, всі болі, Боже, Ти можеш покрити своєю Божою благодаттю. Я молюсь до Тебе, я кличу до Твоєї Божої благодаті, я потребую зараз Тебе, я потребую цієї благодаті. Саме тому я молюсь до Тебе, і я дякую Тобі за те, що Ти почув мене, за те, що зараз, саме зараз, Боже, Ти торкаєшся мого серця і мого життя. Борони мене, і я віддаю всі свої болі, я віддаю все, що в мене є, у Твої руки. Бо я знаю, що там, добрий Батько Небесний, Ти зробиш те, що треба. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. І вже дуже скоро ми побачимось на наступному уроку цього курсу «Духовні поради від твого капелана». Якщо ти відчуваєш, що це торкається твого серця, я хочу, щоб ти розумів, є багато людей навкруги тебе, кого ці слова також мають торкнутися, вони можуть торкнутися. Саме тому поділись цим відео з кимось з них, дай йому подивитись це відео і моліться разом. Читайте Біблію зранку, починайте кожен свій ранок з Богом. І Бог ніколи тебе не підведе, бо Бог тебе боронить. До зустрічі!